Жнива 2017 стартували у Борщівському районі. Саме цей район і лідирує у збиранні врожаю. Там вже змолотили майже 50% збіжжя. Загалом на Тернопільщині вже зібрали третину зернових культур і намолотили понад 300 тисяч тонн зерна, наголошують аграрії. Зібрано понад 70 тисяч гектарів ранніх зернових і зернобобових культур, що становить 20% до посіяних, до площ до збирання. Зібрано майже 320 тисяч тонн зерна, середня врожайність 47,5%. Якщо щодо темпів збирання, в розрізі районів хочу відмітити, що саме найуспішніше проводити жнива по темпах – це Борщівський район. 50% зібрано на сьогоднішній день площ. Чортківський, Бучацький, Теребовлянський – в межах 29-32%. Інші райони значно нижче. У минулому році темпи збирання зернових та зернобобових культур були втричі швидше, зазначив Василь Кічак. Та все ж, практично на завершальній стадії збирання озимого ячменю. Його врожайність в межах 47 центнерів з гектара. Майже завершили молотити озимий ріпак. Його врожайність складає 31,3 центнера з гектара. Це вищі показники у порівнянні з минулим роком. Різниця становить приблизно 5 центнерів з гектара. Також вже почали молотити яру, пшеницю та ячмінь. При сприятливих погодних умовах жнива на Тернопільщині, кажуть аграрії, триватимуть ще щонайменше 2 тижні.